Браконьєрська мека у Черкаському орнітологічному заповіднику. Порушники живляться не птахами, а тамтешньою рибою. На території заказнику – найбільша зимувальна яма Кременчуцького водосховища. Ловлять річкових мешканців усі охочі – від простих рибалок до колишніх керівників міліції. У Липінському орнітологічному заказнику не те, що ловити, навіть пересуватися човном заборонено. Але рибалок сюди тягне, мов магнітом. Узимку тут справжній рибний колондайк. Ось ці порушники приїхали аж із Прилуг. Кажуть, не помітили, як заїхали у заповідну зону. Бачите табличку на вуху? То остров. Ні, ну я бачу остров і табличку. Заборонок, до речі, у них немає тут. Драчів немає? Нема драчів? Нема драчів. Поки інспектор випроваджує заказника цих порушників, до зимувальної ями вже прямують інші. Наздогнати їх нереально. У браконьєрів елітний катер і двигун у 300 кінських сил. Паралельно із інспекцією заповіднику патрулюють громадські активісти. Вони тут радше контролери, аніж помічники. Кажуть, у незаконному вилові риби беруть участь усі інстанції – від екологів до водної поліції. У цій браконьєрській сітці трохи більше 200 кілограм товстолоба. Та це, запевняє Андрій, крапля в морі. Щоночі з заказнику вивозять по 2-3 тони риби. Ловлять сітками, неводами і навіть речами. Хто кришують? І рибінспекція, і водна міліція, і чуть-чуть екологія. Сьогодні ночі був задержано два браконьєра. Один із них – бувший начальник водної нинішньої поліції. Фамілія... Як фамілія, Максим? Дем'яненко. Дем'яненко Олег, є такий. За нього сьогодні же ночі дзвонив нинішній начальник водної поліції. Ось це відео було знято активістами тиждень тому. На службовому катері начальник опергрупи Черкаської рибохорони вирішив із товаришем порибалити в заповіднику. Побачити тут громадський патруль він просто не очікував. А що ж ви бачили? Як ви ловили рибу на Чорній Ямі, де працівникам Держрибохорони заборонено це робити? Ми не ловили рибу. Ви бачите? Ну, це наше вибрешення. Цей випадок керівник обласної рибохорони вирішив не коментувати, доки не закінчиться службове розслідування. Крім того, із нового року така структура, як рибінспекція, узагалі зникне. Її має замінити новостворений рибний патруль. До його лав вже набирають нових людей, не пов'язаних із інспекцією. Якщо буде фінансування, то це буде доцільно. Якщо так само не буде фінансування, то ситуація, в принципі, не зможе помінятися. Із нового року Кременчуцьке водосховище патрулюватиме 40 працівників рибного патруля. Але, побоюються, зі старим водним законодавством вони навряд зможуть навести лад на воді. За останні 3 роки жодного браконьєра в Черкаській області так і не посадили. Ірина Малькова, Вікка Новини.